Моє вітання. В нашій студії знаходиться Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Запорізькій області. Пані Юлія, я вас вітаю. Вітаю. Від початку повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, рятувальники весь час виїжджають на ліквідацію наслідків обстрілів, які, на жаль, здійснюють окупанти і по Запорізькій області, і по Запоріжжю. Як можемо говорити, ви наразі працюєте вже на межі своїх і емоційних, і фізичних зусиль? З початку вторгнення, це 24 лютого, ми працюємо в посиленому варіанті несення служби, але, я кажу, зморені, але не скорені. Ми готові до дій за призначенням. Наші рятувальники – це герої без зброї, тому що ми змушені виїжджати, надавати допомогу населенню, яке постраждало від російської агресії. Це і ліквідація наслідків пожеж, які влаштовують окупанти. Це і хлібні масиви, які горіли під час збиральної кампанії. Це наслідки руйнування в результаті артобстрілів, в результаті влучання ракет різної потужності і різноманітні, скажімо так, боєприпаси, які застосовують окупанти на території Запорізької області. Це і ті проблеми, які пов'язані з доставкою гуманітарної допомоги на окуповану територію. Цими питаннями ми також опікуємося. Ми підвозимо воду в тих районах, де є потреба. Це і Гуляйпільський район, і Васильівський район, саме Степногірськ, тому що є проблеми у водопостачанні, то технічну воду для потреб населення ми розвозимо. Крім того, ми надаємо допомогу на дороги життя. Всі ми знаємо, де це знаходиться, біля села Кам'янське. Тому спектр нашої роботи дуже значно розширився від звичайних там ліквідацій пожеж, наслідків ДТП, природних якихось катаклізмів, які пов'язані саме з погодними умовами. У нас розширився спектр тієї допомоги, яку ми надаємо населенню. Якщо ми раніше відпрацьовували все це теоретично і під час навчань, то зараз у нас декілька інша можливість відпрацьовувати це в реальній обстановці, на практиці, але краще б такого не було. Кожного разу в нас додаються в скарбничку наших знань якісь нові, скажімо так, сучасні види боєприпасів, про які ми раніше не чули, тому що наші піротехніки займалися лише ліквідацією наслідків Другої світової війни. А зараз ми змушені ліквідовувати, розміновувати територію, навіть ті боєприпаси, які заборонені Женевською конвенцією, використовують рашисти проти мирного населення. Це прилітає в приватні домівки, це прилітає на сільхозоб'єкти, вони руйнують інфраструктуру і дуже багато завдають шкоди як моральної, так і фізичної для наших людей. І крім того, люди несуть дуже значні вбитки, збитки в плану того, що руйнують те, що наживалося годами. Власне, ви вже згадали за розмінування. Виїжджаєте також і на розмінування територій. Який алгоритм дій для рятувальників, оскільки зазначаєте, що є і зовсім нові боєприпаси, які застосовують окупанти? Ну, по-перше, наші рятувальники дуже кваліфіковані, тому що вони постійно проходять навчання. Вони виїжджають згідно заявок, які подаються від населення, яке виявило небезпечний предмет, підозрілий предмет. Я не перестану на цьому наголошувати, тому що пересічний громадянин не може визначити, наскільки він є вибухонебезпечним. Це може зробити тільки фахівець. Таким чином, до служби 101 надходить заявка від населення, що вони виявили підозрілий предмет в такому-то районі, в такому-то місці. Виїжджає група розмінування, обстежують територію. Якщо цей предмет підлягає вивезенню, його вилучають, вивозять в спеціально відведене місце, де знешкоджують. Якщо його не можна чіпати, тому що є і такі, наприклад, касетні боєприпаси, до них не можна наближатися після вибуху протягом 42 годин, тому що може бути несанкціоноване спрацювання, на що і розраховують рашисти. Які на сьогодні для рятувальників були найскладнішими завдання?
Ну, рятувальники – це такі витривалі люди, які здатні рятувати. Є у нас девіз «Живе лише той, хто не живе для себе, а для других виболює життя». І ми, скажімо так, це не просто для нас слова, це керівництво для дії. Дуже складно було, понад 2000 вибухонебезпечних предметів, які прилетіли з 24 лютого, ми вже розмінували. 19 кілограмів вибухової речовини вилучили, ліквідували, отримали близько 5000 повідомлень про різноманітні надзвичайні події, здійснили виїзд на ці події, і близько 3000 пожеж ліквідували за ці півроку. 385 пожеж ми ліквідували під обстрілами. На превеликий жаль, під час одного з бойових завдань, на який виїжджали наші підрозділи, загинув наш співробітник. Нещодавно Євгена Донця посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Нагороду отримала дружина і 7-річна донька. От, ми дуже сумуємо, що так сталося, тому що це непоправна втрата. Дуже гарний був співробітник, 12 років знаходився на службі, бездоганно все, але, на превеликий жаль, ми втратили. І це саме найскладніше – втрачати наших співробітників. А які уроки вдалося і, скажімо так, були вимушені засвоювати зараз під час повномасштабної війни? Дуже складно, скажімо так, впоратися з власними емоціями, коли ти бачиш, що гинуть люди. Як руйнуються домівки людей. Емоціонально дуже складно. В нас працює психологічна служба, яка надає допомогу не лише рятувальникам впоратися з цими ситуаціями, тому що ніхто не працював в таких умовах раніше. І от саме психологічний аспект, він є одним із головних на сьогоднішній день. Крім того, наші психологи працюють з внутрішньо переміщеними особами, особливу увагу ми приділяємо діткам. У нас навіть залучаємо волонтерку ЧАПу, це чотирилапа наша подружка, собака Такса, яка допомагає нам у роботі з дітьми, аби психологічно розвантажити діток і змусити їх забути той негатив, який вони отримали на непідконтрольній території, в окупації. От ми намагаємося влаштовувати дітям різноманітні розвиваючі свята, де під час гри вони, скажімо так, не лише розслабляються, там мають змогу помалювати, різноманітні конкурси, ігри, навіть влаштовуємо патріотичну дискотеку і штучний дощ. Зараз літом це такий дуже, дуже слушний момент, коли вони розслабляються, мокрі, щасливі, з купою емоцій висловлюють нам подяку. І це найголовніше. Тобто можемо на сьогодні говорити, що соціально-психологічна робота також входить до компетенції рятувальників? Так, і саме так. У нас є присувні консультаційні пункти, в яких ми проводимо роз'яснену роботу, використовуючи при цьому різноманітні, скажімо так, листівки профілактичного характеру. Це можуть бути там на різноманітні теми, і радіація, і хімія, все це необхідно вивчати. Як поводитися під час обстрілів, під час виявлення вибухонебезпечних предметів, все це в нас є. Ми випускаємо нашу газету «Ситуація», ще продовжуємо друкувати її, тому що остання сторінка цієї газети – це також профілактична. Тут ми друкуємо наші методичні поради, і дорослі, і малі можуть з ними ознайомитися. Тому намагаємося зробити все на профілактику, такий от на навчання населення. Ось таку соціально-психологічну допомогу можна отримати лише в Запоріжжі чи, наприклад, і по області, куди виїжджаєте, і навіть коли їдете на ліквідацію наслідків обстрілів, наприклад, і люди звертаються, просять допомоги. Ну, на ліквідацію наслідків обстрілів виїжджають бойові підрозділи, а на роз'яснену профілактичну роботу виїжджає саме прес-служба і навчально-методичний центр.
Це не тільки в Запоріжжі. Ми практикуємо там в місцях масового скупчення, в центрі міста періодично виїжджаємо. Зараз дуже активна робота почалася з громадами. Ми виїжджаємо в громади, в область. І проводимо там, вони збирають людей, а ми проводимо роз'яснювальну роботу. Ми знаємо, що від початку повномасштабної війни Росії проти України ви безпосередньо допомагали людям, розвозили воду. Як зараз? Зараз літо, потреби зросли і чи продовжуєте, власне? Да, ми зараз займаємося підвозом технічної води. Це Гуляйполе і Степногірськ Васильівського району. Крім того, в Степногірськ ми доставляємо питну воду. Вже понад 20 тонн питної води ми змогли доставити і в сіру зону, і передати на окуповану територію. Ви зазначали те, що рятувальники виїжджають на ліквідацію наслідків обстрілів, коли горять поля. Врожай, поля, склади зерном. Як зараз з цим? Дійсно, в цьому році наші хлібороби вели свою боротьбу за врожай. І це була своя війна, скажімо так, тому що необхідно було зберегти кожну зернину. На сьогоднішній день врожай майже зібраний. І, як казали наші мудрі люди, не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. От, тому що є випадки прильотів і на окупованій території, на жаль, ми не можемо фіксувати масштаби цих пожеж і збитки, тому що іноді навіть немає зв'язку з цією територією, це дуже прикро. Але там, де виникали пожежі на підконтрольній території, куди були прильоти, все це вчасно було ліквідовано, максимально збережено. І одне з господарств в Запорізькому районі, де було 4 прильоти. Я не буду навмисно називати, де це все. Було 4 прильоти на поле. І от один боєприпас, який впав посеред поля, спасло те, що напередодні пройшов дощ і не загорілося, тому що все було сире. Але прийшлося обпахувати цю територію і вивозити цей небезпечний боєприпас. Після того, як наші піротехніки обстежили, розмінували, його необхідно було вивезти, і його вивозили також з допомогою комбайна. І ця смілива людина, я поки що також буду тримати інтригу, зараз ми подаємо його кандидатуру на всеукраїнську акцію «Герой рятувальник року», яка відбудеться у вересні до професійного свята рятувальників у Києві. Пані Юлія, вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам і нашим слухачам нагадую, що в нашій студії знаходиться Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Запорізькій області. Залишайтеся Суспільним.